Вміння дякувати – це теж мистецтво. В Україні другий рік поспіль відзначатимуть День подяки. У Дніпрі свято відбудеться 22 вересня на фестивальному причалі. Зараз представники 8 релігійних конфесій координують зусилля для участі в спільній програмі. А вона обіцяє бути дуже насиченою. Розпочнеться свято, звичайно, з молитовних заходів. Потім на набережні працюватимуть численні розважальні та спортивні майданчики. Наприклад, організатори запланували встановити рекорд. Під час свята подяки випечуть великий пиріг вагою аж у 100 кілограмів. Пригоститися ним зможуть усі бажаючі. Ізюмінкою буде, допустимо, з 12 до часу виступлення духового оркестра із Швейцарії. Ряд гостей нас чекає. Стівен Болден, голівудський актер з США, приглашений. Он тоже обратится к горожанам со своим словом приветственным, поздравит и кое-что расскажет интересное. Я знаю, что багато християн, вони дякують Богу, але так, щоб об'єднатися разом, провести спільний такий захід, не було в нас. Тепер наша мета, щоб і самі ми об'єдналися, і других людей, всіх християн закликати для спільного свята подяки.